закінченого регламенту районної ради першої сесії 8-го скликання виготовлено бюлетені для таємного голосування для обрання голови Надвірнянської районної ради в кількості 45 штук. Перераховано усіма членами нашої лічильної комісії. Перед нами таємне голосування здійснюється, ви знаєте як, актом вкидання бюлетеня у таку скриньку. Вона порожня, цілком, щоб ви бачили. Так, запрошується до голосування Андрейчук Руслан Васильович. Антонюк Олег Іванович. Олег Будан, передаруйте. Я хвилююся. До голосування запрошується біологан Ігор Михайлович. Ну, це не куди спішити. Білоус Василь Михайлович. Боднар Василь Ярославович. Винник Галина Михайлівна. Гаврилюк Богдан Юрійович. Гурмак Іван Миколайович. Гуцько Андрій Дмитрович. Данилюк Ірина Васильівна. Дяченко Тарас Михайлович. Жигалюк Іван Васильович. Осипенко Андрій Олександрович. Кеніс Олександр Володимирович. Климюк Тарас Васильович. Климюк Уляна Михайлівна.
Костирко Олександра Тарасіна. Криска Іван Миколайович. Кузюк Роман Богданович. Купчак Ігор Васильович. Кушлик Олександр Петрович. Логвиненко Богдана Михайлівна. Лозинський Ігор Миколайович. Мельниченко Віктор Андрійович. Нагорняк Михайло Васильович. Остапчук Юрій Гнатович. Остап'юк Юрій Васильович. Полічук. Полічук Мирослав Петрович. Склинець Ігор Дмитрович. Пицюк Вікторія Романівна. Ліщук Оксана Миколаївна. Пришляк Тетяна Іванівна. Свідрак Леся Ярославівна.
Широкова Любов Миколаївна. Юрчило Тарас Миронович. Юрчилюк Іван Володимирович. Яворська Любов Степанівна. Яворська Марія Михайлівна. Дякую. Шановні депутати, голосування завершилося. Лічильна комісія підходить до підрахунку голосів. Шановні депутати, залишилося 7 невикористаних бюлетенів. Ми їх опечатуємо в конверт згідно законодавства, згідно нашого регламенту. Для голосування 38 бюлетенів. Кеніс. Гурмак. Кеніс. Гурмак. Кеніс. Кеніс, Гурмак, Кеніс, Гурмак, Кеніс, Гурмак. Гурмак, Кеніс, Гурмак. Кеніс 25. Гурмак 13.
Шановні депутати, за результатами підрахунку голосів складено протокол номер 3 засідання лічильної комісії першої сесії районної ради 8-го скликання. Присутні Білоус, Нагорняк, Пришляк, Боднар, Свідрак, Юсипенко, Дяченко. Слухали про результати таємного голосування по обранню голови районної ради. До бюлетеня таємного голосування по обранню голови районної ради було внесено кандидатури Гурмака Івана Миколайовича та Кеніза Олександра Володимировича. В результаті підрахунку голосів лічильна комісія встановила загальний склад районної ради – 38 депутатів, кількість виготовлених бюлетенів – 45, кількість депутатів, зареєстрованих на день голосування – 38, кількість депутатів, які обрали бюлетені – 38, кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 38, кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 0. Кількість голосів, поданих за кожного з кандидатів – Гурмак Іван Миколайович – 13, Кеніс Олександр Володимирович – 25. За результатами таємного голосування лічильна комісія вирішила вважати депутата Кеніза Олександра Володимировича обраним головою районної ради. Голова лічильної комісії Свідрак Леся Ярославівна, заступник голови лічильної комісії Нагорняк, секретар лічильної комісії Пришляк Тетяна Іванівна. Члени комісії Біловус, Дяченко, Лисипенко. Боднар, шановний Олександр Володимирович, ми вітаємо вас. Шановні депутати, перепрошую, цей протокол ми ставимо на голосування. Хто за прийняття протоколу номер 3? Просимо проголосувати. Андрійчук Руслан Васильович. За. Антонюк Олег Богданович. За. Білоган Ігор Михайлович. За. Білоус Василь Михайлович. За. Боднар Василь Ярославович. За. Винник Галина Михайлівна. За. Гаврилюк Богдан Юрійович. За. Гурмак Іван Миколайович. За. Гуцько Андрій Дмитрович. За. Данилюк Ірина Васильівна. За. Дяченко Тарас Михайлович. За. Жигалюк Іван Васильович. За. Йосипенко Андрій Олександрович. За. Кеніс Олександр Володимирович. За. Климів Тарас Васильович. За. Климів Уляна Михайлівна. За. Костирко Олександр Тарасівна. За. Криска Іван Миколайович. За. Козюк Роман Богданович. За. Купчик Ігор Васильович. За. Кушлик Олександр Петрович. За. Логвіненко Богдана Михайлівна. За. Лозинський Ігор Миколайович. За. Мельниченко Віктор Андрійович. За. Нагорняк Михайло Васильович. За. Остапчук Юрій Гнатович. За. Остап'юк Юрій Васильович. За. Полійчук Мирослав Петрович. За. Посклинець Ігор Дмитрович. За. Пицюк Вікторія Романівна. За. Пліщук Оксана Миколаївна. За. Пришляк Тетяна Іванівна. За. Свідрак Леся Ярославівна. За. Широкова Любов Миколаївна. За. Юрчило Тарас Миронович. За. Юрчилюк Іван Володимирович. За. Яворська Любов Степанівна. За. Яворська Марія Михайлівна. Загальний склад ради – 38 депутатів, відсутні – 0, за 38, проти – 0, утрималось – 0. Результат голосування, протокол затверджено, прийнято. Шановний Кеніс Олександр Володимирович, ми щиро вітаємо вас з обранням на посаду голови районної ради і запрошуємо зайняти місце в президії. Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Кеніс Олександр Володимирович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухвально дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Олександр Кеніс. Дякую. Шановні депутати, шановні присутні, згідно пункту 1 статті 56 Закону України про місцеве самоврядування, заступник голови районної ради обирається радою із числа депутатів за пропозицією голови районної ради шляхом таємного голосування. Пропоную заступником голови районної ради обрати Жигалюка Івана Васильовича.
Прошу підтримати це. Шановні колеги депутати, шановні присутні, оголошую перерву для того, щоб підготувати бюлетні для таємного голосування. Дякую. Відповідно регламенту районної ради виготовлено 45 бюлетенів для здійснення таємного голосування на посаду голови, заступника голови районної ради. Андрійчук Руслан Васильович. Антонюк Олег Богданович. Білоган Ігор Михайлович. Білоус Василь Михайлович. Боднар Василь Ярославович. Винник Галина Михайлівна. Гаврилюк Богдан Юрійович. Гурмак Іван Миколайович. Гуцько Андрій Дмитрович. Данилюк Ірина Васильівна. Дяченко Тарас Михайлович. Жигалюк Іван Васильович. Юсипенко Андрій Олександрович. Кеніс Олександр Володимирович. Климюк Тарас Васильович.
Климюк Уляна Михайлівна. Костирко Олександра Тарасівна. Криска Іван Миколайович. Кузюк Роман Богданович. Купчак Ігор Васильович. Кушлик Олександр Петрович. Логвиненко Богдана Михайлівна. Лозинський Ігор Михайлович. Миколайович Тарусь. Мельниченко Віктор Андрійович. Нагорняк Михайло Васильович. Остапчук Юрій Ігнатович. От за що тебе заштопорило. Остап'юк Юрій Васильович. Полічук Мирослав Петрович. Клинець Ігор Дмитрович. Намаєш.
Пицюк Вікторія Романівна. Пліщук Оксана Миколаївна. Пришляк Тетяна Іванівна. Свідрак Леся Ярославівна. Широкова Любов Миколаївна. Так, Юрчило Тарас Миронович. Юрчилюк Іван Володимирович. Яворська Любов Степанівна. Яворська Марія Михайлівна. Так, шановні депутати, 38 депутатів взяли участь у голосуванні. Сім бюлетенів погашаємо шляхом відрізання згідно регламенту. Правому нижньому куточку. Кринці 38 бюлетенів. Починаємо підрахунок голосів. Шановні депутати, дозвольте зачитати протокол номер 4 засідання Вільчинної комісії першої сесії районної ради. Присутні Білоус, Нагорняк, Пришляк, Боднар, Свідрак, Юсипенко, Дяченко. Слухали про результати голосування по обранню заступника голови районної ради. До бюлетеня таємного голосування по обранню заступника голови районної ради було внесено кандидатуру
Жигалюка Івана Васильовича. В результаті підрахунку голосів лічильна комісія встановила. Загальний склад районної ради – 38 депутатів. Кількість виготовлених бюлетенів – 45. Кількість депутатів, зареєстрованих на день голосування – 38. Кількість депутатів, які отримали бюлетені – 38. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 38. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 13. Кількість голосів, поданих за кандидата – 25. За результатами таємного голосування лічильна комісія вирішила вважати депутата Жигалюка Івана Васильовича обраним заступником голови районної ради. Голова лічильної комісії, заступник голови, секретар лічильної і члени лічильної комісії. Шановні депутати, ставлю протокол номер 4 засідання лічильної комісії першої сесії районної ради на голосування. Так, Андрійчук Руслан Васильович. Антонюк Олег Богданович, да. Білоган Ігор Михайлович, да. Біловус Василь Михайлович, да. Боднар Василь Ярославович, да. Винник Галина Михайлівна, да. Гаврилюк Богдан Юрійович, да. Гурмак Іван Миколайович, да. Гуцько Андрій Дмитрович, да. Данилюк Ірина Васильівна, Дяченко Тарас Михайлович, да. Жигалюк Іван Васильович, да. Йосипенко Андрій Олександрович, да. Кеніс Олександр Володимирович, да. Климюк Тарас Васильович, да. Климюк Уляна Михайлівна, да. Костирко Олександра Тарасівна, да. Криска Іван Миколайович, да. Кузюк Роман Богданович, да. Купчик Ігор Васильович, да. Кушлик Олександр Петрович, да. Логвіненко Богдана Михайлівна, да. Лозинський Ігор Миколайович, да. Мельниченко Віктор Андрійович, да. Нагорняк Михайло Васильович, да. Остапчук Юрій Гнатович, да. Остап'юк Юрій Васильович, да. Полічук Мирослав Петрович, да. Писклинець Ігор Дмитрович, да. Пицюк Вікторія Романівна, да. Пліщук Оксана Миколаївна, да. Пришляк Тетяна Іванівна, да. Свідрик Леся Ярославівна, за. Широкова Любов Миколаївна, Юрчило Тарас Миронович, Юрчилюк Іван Володимирович, Яворська Любов Степанівна, Яворська Любов Михайлівна. Загальний склад Ради 38 депутатів, відсутні 0, не взяли участь у голосуванні 0, за 38. Рішення прийнято. Шановні члени Тимчасової лічильної комісії, щиро вам вдячні. Слово надаю заступнику голови Надвірнянської районної ради Жигалюку Івану Васильовичу. Шановні колеги депутати, шановні присутні, хочу зачитати присягу посадової особи місцевого самоврядування. Я, Жигалюк Іван Васильович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. 27.11.2020 року. Шановні друзі, шановні Олександре Володимировичу, насамперед хочу подякувати вам за ту довіру. Хочу подякувати також всім присутнім і депутатам, які підтримали мене в цьому голосуванні. Більшість з вас мене знає, зі мною стикалися, можливо, не завжди з позитивної сторони зустрічалися ми. Мені 40 років, одружений, виховую двох донечок. Більшу половину свого життя я пропрацював, тобто 19 років, в органах юстиції, а саме в Державній виконавчій службі, 10 з яких працює керівником Яремчі міського відділу, Надвірнянського районного відділу і знову Яремчанського міського відділу. Тому район, який в нас збільшився, я думаю, що я знаю добре і знаю, які є біди, які виклики нас чекають. Тому ще раз хочу подякувати за підтримку. І в свою чергу обіцяю дійсно працювати на благо нашого краю, нашого району і України. Слава Україні! Хотілося б ще звернути вашу увагу на останній сторінці матеріалів першої сесії. Є інформація, відповідно до частини 3 статті 45 Закону України про запобігання корупції, особа, обрана депутатом місцевої ради, подає декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за 2019 рік впродовж 15 календарних днів.
Прошу цим не нехтувати і чим швидше подати річну декларацію. Якщо якісь запитання є, внизу є електронна адреса, можна звертатися, писати, нададуть вам допомогу, підсказки. Я думаю, що все буде добре. Дякую. На цьому перше пленарне засідання першої сесії районної ради вважаю закритим. Дякую всім. Thank you.